Гострий спалах вірусу гепатиту А у Вінницькій області. У Дніпропетровській області станом на сьогодні захворіло 37 людей. До нашої студії ми запросили гостю, щоб розібратися, що це за хвороба і що потрібно зробити, аби не захворіти. Отож, Ольга Ломоносова, сімейна лікарка, сьогодні з нами. Добрий день, дякуємо, що прийшли до нас. І ми спробуємо з'ясувати, що це за хвороба, чому саме цей спалах стався. І зараз багато лікарів вже думають, що робити з цього приводу, адже навіть є багато зараз таких брифінгів, які в кожній області, і лікарі б'ють на спалах. Вони розуміють, що потрібно щось робити. Отож, на сьогодні які є рекомендації лікарів і як ви можете охарактеризувати цю ситуацію? Добрий день. Дуже дякую, що мене запросили. Ну, дивіться, стосовно тої ситуації, яка склалася у нас в Україні стосовно вірусного гепатиту А, то воно якось було вже заздалегідь відомо, що така буде можливість. Чому? Тому що у зв'язку з військовою агресією у нас трошки іноді погіршується санітарний стан за рахунок того, що б'ють по критичній інфраструктурі. Це ж може бути і водопостачання, і каналізація, і інші якісь проблеми, ну, наприклад, такі як розрив дамби, да, Каховського водосховища. Все це призводить до того, що погіршуються санітарні умови і можуть виникати певні хвороби. Ну, вірус гепатиту А стосовно того спалаху, що є у Вінницькій області, на сьогодні не встановлено достовірного первинного істочника цієї хвороби. Але ж ми іноді не можемо з'ясувати, звідки воно йде. Чому саме так? Тому що інкубаційний період цієї хвороби дуже досить довгий. Це від 2 до 6 тижнів може проходити інкубаційний період. І тому саме ця хвороба може залишитися без з'ясування первинного збудника, так скажімо, первинного переносника цієї хвороби. Вірус передається він від хворої людини. Зазвичай це фекально-оральний шлях передачі. І це може бути і брудні руки, і забруднена питна вода, чи якісь там інші моменти, які більш рідкісні. Ну, наприклад, там ін'єкційні наркомани, якщо вони будуть один одному колоти кров, яка є цим збудником, то зазвичай вони теж захворіють. А скажіть, будь ласка, пані Олю, справді спалах виник у Вінницькій області, але ж страждають люди з інших областей. Ось як швидко може переноситись це захворювання іншими областями? Ну, зазвичай ризик він є у кожній області, то не обов'язково, що він буде з Вінниці, піде і сюди дійде. Тому що усі санітарні норми, вони соблюдаються при тому, щоб вірус не розмножувався, так скажімо, ізолюють ті сім'ї, які мають вірус гепатиту А, проводять там дезінфекцію та шукають причини розповсюдження. Але ж все-таки більшість людей у нас може хворіти безсимптомно. І якщо людина хворіє безсимптомно, то ніхто не буде знати, що ця людина хворіла. А вона може мігрувати, наприклад, з Вінницької області, там, у Київську, у Дніпропетровську чи якусь іншу область. І тоді буде новий спалах, так? Тому що контактний шлях передачі фекально-оральний – це звичайна практика для цього вірусу. Тобто ми нічого такого не робимо, ми не чхаємо, не кашляємо, не видно, що ми захворіли, так? А просто собі живемо. І тут, навіть якщо ми просто миємо руки постійно, ми все одно маємо ризики. Так? Ну, ми ризики можемо захворіти всюди, але якщо ми часто миємо руки, якщо ми питну воду вживаємо після 10 хвилин кип'ятіння, наприклад. Так? Це зараз тільки так потрібно її вживати? Ну, то так, тому що ми не знаємо, наскільки вона забруднена у зв'язку з певними обставинами. І якщо мити всі овочі, фрукти, усю їжу піддавати термальній обробці достатню кількість часу, то, звичайно, ми ризики зменшуємо. Але ще є така класна штука, як вакцинація. Вона не внесена у календар щеплення як обов'язкова, бо вона є за бажанням, можна так сказати, рекомендованою. Але насправді це дуже класна штука, тому що дає імунітет десь на 5-8 років. Однак, якщо людина ж перехворіла, то людина має імунітет частіше за все пожиттєвий з приводу цієї хвороби. Які симптоми цієї хвороби?
Ну, зазвичай початок він може бути такий, як у звичайного ГРВІ, то є слабкість, підвищення температури тіла, може там трошки понудило. Ну, людина, як зазвичай, каже, та я там простудився. Та? Але насправді це може бути клінічним проявом вже вірусного гепатиту А. Десь вже на 2-3 добу з'являються симптоми, такі як тяжкість у шлунку, біль у правому підреберії, може бути пронос або закрепи, ну, частіше за все проноси. І вже трошки пізніше, коли людина жовтіє на 5-6 добу, то людині стає краще і вона тоді вже менше заразна є. Але все ж таки від початку захворювання у фекаліях виділення цього вірусу зберігається протягом десь 12 діб після початку. Чим ця хвороба дуже небезпечна? Чому так багато про неї зараз говорять і чому люди бояться хворіти на гепатит А? Ну, насправді ця хвороба, вона вражає печінку, але таких прям серйозних наслідків вона не несе за собою. Чому? Тому що цей гепатит, він проходить майже безслідно у 80-90% населення. Але просто відновлення після цієї хвороби, воно триває десь від 6 місяців, може, до 6 місяців, перепрошую, так? Це у крайніх випадках, якщо людина хворіла, і дуже важко, так? А так десь приблизно 1.5-2 місяці. І цей час людина може випасти із звичайного життя і зменшується працездатність людини. Угу. Тому економічно ця хвороба вважається достатньо такою агресивною. Так, довго потім відходити від цієї хвороби. Так, вони просто довго люди реабілітуються після хвороби. Сама хвороба, вона десь там приблизно 12-14 діб, і людині стає краще, вона вже... Як її лікують зараз? Чи є сучасні засоби, які полегшують і симптоматику, знімають швидко, і щоб людина потім так довго не залишалася в цьому проміжку, от як ви казали, щоб вона швидше повернулася до нормального життя? Ну, зазвичай печінка – це єдиний орган людини, який досить швидко відновлюється. Повне відновлення печінки при повному ураженні, при важкому, воно займає десь приблизно від року до 3. А для того, щоб швидше людина одужала, то, по-перше, як найскорше звернутися до свого сімейного лікаря, якщо ви маєте симптоми, схожі на початок вірусного гепатиту А. По-друге, це дезінтоксикаційна терапія, це звичайне рясне пиття, яке має кожна людина використовувати як дезінтоксикаційний засіб, який доступний кожній людині. Ну і якщо буде необхідно, це препарати, які відновлюють печінкові кровотоки і печінкові витік жовчі, відновлення печінки. Це всі препарати, які може використовувати лікар для того, щоб допомогти людині. Щоб швидше відновити орган, а так само і здоров'я. Ось з приводу пиття, от ви вже почали казати, будь ласка, чи можете розшифрувати, що саме входить в це антитоксикаційне пиття? І що ви мали на увазі? От які саме це будь-яка рідина. Це може бути звичайна вода, очищена, прокип'ячена протягом 10 хвилин, навіть якщо це вода з фільтру чи з якогось там бутильована вода, її теж на сьогодні бажано кип'ятити протягом 10 хвилин для зниження ризику захворювань. Це може бути морси, компоти, бульйони, тобто будь-яка рідина, яку зазвичай людина може собі дозволити вживати протягом дня, яка їй більш комфортна. Але сюди ж не входить рідина, що стосується алкоголю. Тобто алкоголь, наприклад, навпаки, він погіршить стан печінки, тому що алкоголь вбиває клітини печінки, і тоді людина може стати гірше. Тобто алкоголь ми виключаємо, або якісь там агресивні напої, там енергетики чи ще щось таке. Коли людина вже бачить, що пожовтіла шкіра, то вже пізно якісь вживати заходи, так? То вже коли ми повинні зразу, от в першу добу звернутися до лікаря, правильно я зрозуміла? Так, пані так. Олю. Це стосується більшості хвороб. Якщо людина на початку звертається, то лікарю простіше допомогти з приводу будь-якої хвороби. Та ще простіше діагностувати, якщо там співставити якісь там нюанси. Да? Якщо ж людина звертається, коли вже досить погано, то це може призвести до того, що людину навіть будуть госпіталізувати. Тому що її стан може бути трошки важчий.
Ну, але я ж ще повторююся, що більшість людей переносять дуже легко цей гепатит. Тобто можуть і не потрапити ось в лікарню, так? Не стаціонарне може бути лікування, так, а ви можете вдома перенести його. Так. Але потрібно теж вживати усіх заходів. Яка профілактика, щоб не захворіти? От що нам потрібно зараз робити? Окрім того, що ми миємо руки постійно і можемо кип'ятити нашу воду, це треба постійно робити. І що ще? Ну, зазвичай особиста гігієна, от те, що ми почали говорити, це найбільш таке класна штука, така, яку потрібно постійно виконувати. А ще ми можемо вакцинуватися. Вакцина в Україні, на жаль, зараз мало залишилося досі, але якщо, не дай Боже, буде якийсь спалах, то у ВОЗ зареєстрована вакцина, її одразу нам передадуть і будуть вакцинувати. Ну, наприклад, як у Вінницькій області, вже 2000 доз передали, щеплюють групи ризику. Це працівники медичної сфери, там харчоблоків, ті люди, які працюють з каналізацією, водовідведенням, водопостачанням. Ну, а також ті особи, які контактували безпосередньо з тими, хто хворіє. Ну, це ваші рідні люди, це ваша родина, так. Друзі, можливо, колеги по роботі так, також. Так. І треба звернути увагу. Так. Усі вони можуть звернутися до лікаря, якщо був встановлений контакт, вони мають щепитися. Ну, на жаль, вакцина у нас або от таким шляхом отримується, як у Вінницькій області, да, там шляхом передачі, або її купляють за власні кошти. Вона є в аптеці у вільному доступі? Ну, наразі в Дніпропетровській області немає. Вона є по інших областях, але не багаті кількості. Ну, я на сьогодні подивилася, бо мені було цікаво. Мабуть, так, у зв'язку зі спалахом цю вакцину розкуплять. Розкуплюють цю вакцину. Але ж збільшується кількість людей, які хворіють. Ось ми якраз з якої цифри вже починаємо розуміти, що ситуація критична? Ну, дивіться, за цим всім є епідемслужба, яка займається цим. Ну, наразі це центральний лабораторний центр. Да? Вони проводять діагностику і дивляться на певну кількість населення, кількість випадків. І у разі там достатньо великої кількості вони вже будуть вживати якихось заходів, які необхідні на рівні вже державного санітарного лікаря. Пані Олю, скажіть, будь ласка, от з приводу взагалі ситуації в Україні, чи зараз вона для нас є небезпечною, от на ваш погляд? І чи були такі спалахи там декілька років тому, і з чим вони були пов'язані? Зазвичай спалахи, вони десь осінньо-весінній період виникають, і десь їх періодичність – це 8-12 років. Ну, останній спалах – це був 10 років назад. Тобто 10 років ми жили спокійно без цього вірусу. Так. А як вдалося його тоді побороти? І чому, як ви думаєте, от зараз прямо, ну, ми зрозуміли, що справді зараз така ситуація, і Каховським водосховищем це було пов'язано, і взагалі з тим, що багато обстрілів і різних таких ситуацій, які ми взагалі не могли спрогнозувати до того. Так, зараз ми їх маємо. І, звичайно ж, ми розуміємо, що це може призвести і до спалаху різних інфекцій і вірусів. Так от, на сьогодні, от як нам спрогнозувати ту ситуацію, яка зараз є, як швидко ми зможемо її побороти і від чого це буде залежати? Ну, я гадаю, що більшість населення у нас люди ті, що слідкують за своєю гігієною, тому я вважаю, що такого прям ризику сильного не буде, тому що занепокоюються, будуть частіше мити руки, частіше там довше смажити чи варити їжу, ну, термічно обробляти. Зазвичай будуть краще відноситися до того, що треба пити кип'ячену воду. То я гадаю, що ми це все поборемо, і такого прям сильної якоїсь небезпеки це не становить. Так, ну все ж ми сподіваємося, дякуємо, що ви сьогодні змогли розповісти нам про цю хворобу і дали багато рекомендацій. Я сподіваюся, що люди зможуть ними вчасно скористатися і будуть ретельніше мити руки, дивитися, що ми вживаємо у їжу, яку воду ми п'ємо і будемо здоровішими. І ні в якому разі не треба спілкуватися так з тими людьми, якщо ви розумієте, що ці люди вже перехворіли так на цю хворобу, то потрібно, звичайно, усіх заходів вжити, аби самим залишитись здоровими. Так. І так. Звертатись до лікаря в першу чергу. Своєчасно, вперше звертатися Ольга до свого Ломоносова, сімейного лікаря. Сімейна лікарка сьогодні була у нашій студії. Дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нас. А нашим глядачам бажаємо здоров'я і зустрінемося за декілька хвилин.
Thank you.